Цю тендітну, гарну, талановиту дівчину, напевно, знає кожен Бориспілець. Без неї не проходить жодна подія. І не дивно, що її життєве кредо звучить досить сильно. Активна громадська позиція – запорука успіху кожної молодої людини. Ірина Тименко в свої 23 роки має великі досягнення. Вона організатор масових заходів та свят, методист будинку дитячої та юнацької творчості, керівник гуртка «Лідер», координатор асоціації учнівського самоврядування в Борисполі. І багато можна ще перераховувати. Але сьогодні про неї будемо говорити як про художницю. Це один з її нещисленних талантів. Свою персональну виставку робіт Ірина Тименко презентувала в історичному музеї. В експозиції 35 картин, виконані в різних жанрах. Особливістю цих робіт є те, що художниця кожну картину малювала з великим натхненням і гарним настроєм. Мені здається, що мої роботи світлі, приємні і кожній людині повинні сподобатись. І, в принципі, вони підходять в кожну кімнату і взагалі дарять тепло і радість. І, можливо, десь навіть і лікують, тому що я дуже люблю малювати котів і дуже люблю малювати яскравими кольорами. І вірю в те, що коли дивишся на мої картини, то вони тобі піднімають настрій, дарять якісь позитивні емоції. Ірина почала малювати з раннього дитинства і про свою першу картину розповідає з посмішкою. Ну, вперше я намалювала картину, ну, це не можна назвати картиною, але прийшла на малювання в будинок творчості. Мені тоді було, здається, 6 років, 5-6 років, і це був грибочок. Я його пам'ятаю, він в мене вийшов дуже гарним, великий такий мухомор на всю сторінку. І вчителька малювання Іслана Вячеславна, вона сьогодні буде на виставці, вона мене надихнула на те, щоб ходити і займатися малюванням. Майстриня представила свої роботи, створені за останні 5 років. За її словами, кожна картина дорога її по-своєму, але є і найулюбленіші. У мене не одна, а декілька улюблених картин. Це хлопчик з дівчинкою, там під зонтиком стоять. Це я малювала себе, я тоді була блондинкою і свого хлопця. І я, і мамочка. Люблю свою мамочку, це також моя улюблена картина. Ірина дуже полюбляє малювати, хоча стверджує, що це в неї рідко виходить, адже багато працює. Але, незважаючи на зайнятість, завжди знаходить час для улюбленої справи. Малюю дуже швидко, так як часу мало. Я дуже людина емоційна, і мені, якщо довго малювати, мені картина просто набридає. Мені вже здається, що вона не така цікава, там задумка. Тому я сідаю, я там не їм, не п'ю. І за день я можу намалювати, якщо в мене натхнення є, навіть 2 картини. Можу малювати картину місяць, тобто там прийшла з роботи, помалювала трішечки, відпочила там. Але в більшості я малюю картини влітку, коли в мене є вільний час, і я тиждень сижу і малюю. На виставку Ірина Тименко запросила найдорожчих рідних людей, друзів, знайомих. Виставку відкрив Анатолій Федорчук. Подарунок долі для нашого міста, я вважаю. Тому що жодне свято, я собі навіть сьогодні не уявляю, щоб воно відбувалося без Ірини, от без її брата, без Наталії Іванівни. Це таке якесь вже таке гармонійне поєднання. Для багатьох присутніх талант Ірини став цілим відкриттям. Задаю собі зразу питання, коли ця дитина встигає? Ірина, може ти сьогодні поділишся, такий проведеш, може, майстер-клас, поділишся своїми досягненнями і секретами. Як ж тобі вдається бути таким організатором молодіжного року, учнівського самоврядування? І в той же час це треба натхнення, час, можливо, десь таке настроєння душі для того, щоб творити такі полотна. Тетяна Черноїва наголосила, що крім всіх здобутків, Ірина ще талановитий педагог. Я дуже пишаюся з того, що ти працюєш саме в освітній галузі, що ти, крім того, що молода, красива особа, така життєрадісна, світла, завжди з посмішкою, ти ще успішний педагогічний працівник. Квіти, посмішки, теплі слова – все це подарували Ірині численні друзі та знайомі, які завітали на виставку. Олена Біда присвятила Ірині пісню. Маленький вихованець Богданчик розповів гуморески. На уроці малювання Ірина Тарасівна говорить. Діти, сидіть тихо, щоб було чутно, як муха пролетить. Через 5 хвилин Андрій
питає: Ірина Тарасівна, коли вже та муха про... Богданчик на уроці малювання просить: Ірина Тарасівна, дайте мені свій пензлик, в тебе ж в руках свій є. Мій пензлик не хоче так гарно малювати, як ваш. А найкращі друзі сьогодні привітали щирими словами. Щоб привітати з першою, та ми впевнені, що не з останньою, персональною виставкою картин та наступаючим днем народження не просто найкращого у світі керівника, а ще й турботливу сестру, люблячу доньку, вірну подругу, чуйну та відповідальну вчительку, розумну, старанну наставницю, рихлу для наслідування, правну спортсменку, чарівну дівчину весну, словом, Тименко Ірину Тарасівну! Дівчина була приємно вражена, і сльози радості цьому підтвердження. Дуже всіх люблю, дуже вдячна. Я сподіваюся, що мої картини, ви мене будете надихати всі. Я буду малювати ще більше, більше і більше, і творити, і прославлю наше славетне місто, пілотне місто Бориспіль. Родина підтримує Ірину. Вони пишаються її здобутками та досягненнями. Я скажу декілька фраз, на мій погляд, саме важливих, які характеризують її як людину. Вона надзвичайно любить людей. Вона любить людей і дуже любить дітей, і тому і її люблять люди. Це, знаєте, як бумеранг завжди в житті. Як ти кинеш в добром, до тебе вернеться, а по злом, то зло й повернеться. Моя сестра – це дуже творча особистість. Вона дуже різна, але мені дуже подобається, так як я її брат, з якою проблемою я б до неї не звернувся, вона завжди мені щось порадить, завжди допоможе. І це мені подобається, так як хоч в неї багато проблем в самої, але вона завжди знаходить час для мене. Коли вже почала там щось брати якісь карандаші, пензлі в руки, то вона була усидчива, і цією, невірно, усидчивості вона зразу ми помітили, що вона щось може творити. Всім присутнім сподобалася виставка. Своїми враженнями діляться і з нами. Особливо мені подобаються ці дітки. Описати словами це просто неможливо, просто дивися і радуєшся. Тому подобається все, що тут представлено. Мені дуже подобається, там на стіночці висять такі котики, вони просто, це втілення Іриного єства, її позитиву, її сонячного проміння, яке від неї йде. Мені подобаються картини, намальовані маслом, такі як зима, там природа, маки. Найбільше вразило це там, де під зонтиком стоять двоє діток, тим, що, казалось би, світ темний, як сказано на картині, а показано зовсім інакше, зовсім по-такому, так світло, так яскраво, я в захваті. Наприклад, мені дуже подобається її картина «Дощ», ну, я взагалі люблю дітей і моя робота пов'язана з дітьми. Особисто сподобалась одна картина, Іра про це знає, тому що коли було вручення мені запрошення, я подивився, кажу, що то картина з інтернету була скачана не дуже якісно. А вона каже, це я намалювала, вона в житті набагато краще. Тому ця картина в лісі, будинок, оце мені саме найбільше подобається. Надзвичайно приємно мені споглядати маки червоні, які знаходяться на цій стіні. Ну і, мабуть, би свій інтер'єр прикрасила б картинами, які знаходяться тут поруч. Я коли зайшов сюди, перший в очі бросилась картина «Домик в лісу», мабуть, б він назвав би, під снігом, чудесно, красиво. І, відповідно, тут біла рамочка. Потім, коли ми говорили з Іриною Тарасівною, я пройшовся, замітив, от картина висить. Улиця в місті Прагі. Вона була після Нового року там, поділилася зі мною. І говорить, по фантазії, говорить, постаралась зобразити це. Я думаю, що чудесно вийшло. І от ця вулиця, вона мені безумно понравилась. Я її навіть готовий
приобрести? Чесно, я обожнюю картину, люблю свою мамочку, тому що вона є надзвичайно теплою, несе такий заряд позитивний. І тим паче там написано на одному з паперів проєкт АУС, а для мене асоціація є надзвичайно близькою. І я розумію, наскільки ця картина близька і Наталі Іванівні, і самій Ірині. Про Ірину Тименко можна говорити багато і з великим захопленням, адже це людина з великої літери. Вона заслуговує на пошану. Хтось знає її досить давно, дехто нещодавно, але всі однозначно стверджують, що вона дуже добра, світла та привітна людина. Хотіла їй побажати, щоб всі її мрії здійснилися, тому що коли в людини здійснюються мрії, значить вона себе реалізувала як людина, як професіонал в усьому, і в сім'ї, і в роботі. Бо як би там не говорили, а в людини все має бути взаємозв'язано. Сім'я не може без роботи, а робота без сім'ї, тому кругом їй удачі. І, як сказав наш батько, малюй. Побажати одного хотілося би, щоб її творчий потенціал не згасав, щоб той креатив, який присутній в її характері, в її душі, він тільки посилювався і радував наше місто. Ну, перш за все, я б їй хотіла побажати впевненості в собі, не зупинятися на досягнутому, мріяти про велике, і я вірю, що її мрії обов'язково збудуться. Саме головне – це побільше часу, тому що в неї і бажання, і натхнення, а часу інколи не вистачає. Я бажаю їй залишатися, перш за все, такою, якою вона є, тому що ми її дуже любимо, її поважаємо. І це, мабуть, найголовніше, що потрібно, щоб в ній було, щоб вона залишалася собою. Успіхів, щоб ніколи в неї не зникало така жага до мистецтва, щоб ніколи вона не замислювалася над тим, де брати кошти на фарби, щоб її оточували друзі, які були для неї втіленням нових образів, ідей для створення нових картин. Щоб завжди залишалася такою енергійною, красивою, квітучою людиною, такою, як вона і є. Ірі, я хочу побажати наснаги, терпіння, щоб в неї вистачало сили боротися з собою, змушувати себе працювати, малювати. Вони просто дуже мало часу. Картини вражають своєю справжністю, емоційністю, дихають фантазією та натхненням. Завжди приємно бачити усмішки на обличчі, особливо коли ці усмішки викликані успіхом. Хочеться від щирого серця привітати Ірину та побажати їй усього найкращого. Подальших творчих задумів і щоб картини приносили людям тільки радість та задоволення. Та перша виставка була не останньою.